За Дюксином починається бруківка. Якби гарну дорогу, зітхають в один голос селяни, відродилася б їх соломка. Та де там, кращого годі чекати. Так історично склалося, що села, загублені поміж тутешніх лісів, здавна нарекли неперспективними. Коли тут жилося краще? На це запитання Володимир Герасимович, хоч і прожив у Соломці усе життя, точної відповіді не знає. Бо власне добро, як почалося наприкінці минулого століття, так відразу й закінчилося, не встигли й натішитися. Тут у нас це тільки десяток років, яких нехай, як зробили це США, а тут взагалі, оце, коли маневри йдуть, танки там, понімаєте, машини різні, то розоб'ють дорогу. Що тут взагалі ми по 5-10 років по плотах ходили і по городах. Заїзду в село ніякого абсолютно не було. Пару років, ну до нас хоч маршрутка ходить. Щоправда, додає односельчанка Галина Невідомська, з кожним роком все більш віддаленими почуваються люди. Хоча проживають усього за 23 кілометри від райцентру. Від районного центру за 23 кілометри живемо. Але в даний час нам дуже трудно добиратися до районного центру, тому що нас раніше возили навпрямик. Це так, як було 23 кілометри. А зараз нас везуть через усі села, я не знаю, як навіть і сказати. До району ми заїжджаємо за 2,5 години. Виїжджаємо 7 годин ранку, а приїжджаємо часом пів-десяту, ну, може, 20 хвилин на десяту всяку. Там ми свої справи, які там зробили, поїхали там чи в лікарню, чи по так по яких справах. І у 2:30 на даний час ми виїжджаємо додому, приїжджаємо пів-п'ятого в село. Це цілий день у нас майже проходить час в дорозі. А раніше нас возили сюди на Мащу, то добре було. Ми за годину вже, вважаю, вдома. Не хочуть перевізники транспорт пускати розбитою дорогою. Дорого обходиться. Та й яка виручка від жителів Соломки? Їх усіх менше 60. Економічно невигідно їздити. А селянам як? Магазину тут немає, за елементарним треба у район добиратися. Дякують сусідам-підприємцям, що найнеобхідніше завозять. Бо населення у селі здебільшого літнє. Як самі бабусі жартують, без палиці далеко не зайдеш. Два рази на тиждень приїжджає машина, і ми виходимо і набираємо продукти. Бо ми вже маємо по 80 років старі бабусіки, такі, що в жильжу не зайдемо, магазина нема. О, а як нам жити далі, хто його знає? О. Ну що купляєте, на що пенсії вистачає? Ну якраз від пенсії до пенсії, а на щось краще нічого не вистачає. Що ж там 1000 рублів? Молоді в нас було багато і весело було. Ми і в всяких конкурсах приймали участь і їздили із концертами на другі села, так як я працюю в клубі. Я із 1 грудня 64-го року по даний час ще працюю. Молодші були, то бодай самі заробити могли. А з роками ні худобини не доглянеш, бо здоров'я не те. Та й продати вироблене ніяк. Не доїжджають заготівельники до їхнього села. По 2 корови тримали, як ще в мене чоловік був, то ми мали збут, повозили молоко, молочні продукти возили ми в Кам'яну Гору на дачу, або і в Костопіль можна було їхати. А тепер, на даний час, попродали ці корови, осталось в селі 5 корів. Тому що молока ніхто не заготовляє, раніше хоч була якась заготовка молока в селі. Приймальний пункт був, а зараз не вигідно, що нема збуту, де й усе. А було в селі 45 корів. Ну і населення було не стільки, як зараз. Осталось у нас, на даний час у нас 71 людина. Це село пенсійного віку. Кожна друга хата порожня, а у більшості заселених старенькі живуть. Хтось не хоче до дітей їхати, хтось тільки на літо додому повертається. Але тримаються. Повноцінних родин, розповідають, небагато. Їм легше. Я на пенсії, дружина теж на пенсії. І ну, от син, з яким ми живемо, от, він має 6 діток.
вони отримують на діток. Ми взяли пай. І ну, тільки з-за цього, що значить, то він працює вже на землі, ми допомагаємо, звісно. І через це, значить, ну, просто ми можемо, як кажуть, дійсно вижити. Син Володимира Герасимовича – один із молодих, яким не все одно, що буде із його рідним селом. Намагався свого часу маленький магазинчик відкрити, щоб полегшити сусідам життя. Та не склалося. У цьому селі виріс, жив. І, можна сказати, нас одиниці залишились тут молодих сімей. Я з цими проблемами став стикатися. Старші люди приходили, щоб завести десь в магазин, які сусідні села. Я вирішив відкрити підприємницьку діяльність, магазин для села. Я розумів, що ніхто більше тут нам не допоможе, крім ми, ну, маємо самі цю проблему вирішувати. Я десь 2 роки займався підприємницькою діяльністю, ніби реформа стала. В нашій країні стали тиснути на нас підприємців, стало більше треба платити і за світло, і за податкову, а людей мало, доходів мало, я змушений був закрити цей магазин. Виживають як можуть, родиною обробляють паї, ті, що до села ближче. Треба ж 6 діток годувати. Зернове сіємо, тримаємо корову, свиня. Ну, як я казав, картоплю садимо, овочі. Такі. Пай нас... ваш далеко? Ні. Ну, взагалі, нам паї відбили в таких місцях. Воно один участок біля села. Це добре, який залишився, і ми там постійно обробляємо. Це 1,5 гектара, це по 70 сотих на пая. А 2 паї, вони віддалені від села, і там ця якась звірина лісна, вона все нищить. Ми там перші роки 2 сіяли, і це неможливо, вони все, ну, знищують, і ми відказались від них. Просто поблизу, де є, можна взяти в оренду, в сільській раді, навіть я взяв 70 сотих в оренду, мені краще платить за оренду, ніж їздить, і ніяких результатів немає, коли все понищиться. Ми купили такого не дуже такого перспективного трактора, як так людьми приймається, але він є, і ми його ремонтуємо, їм працюємо. Таких сімей у Солумці на пальцях однієї руки можна перелічити. Здебільшого ж населення одиноке, все старенькі. До місцевого ФАПу, дякують Богу, хоч такий є, докульгати не кожен може. Тож молоденькі завідувачці медзакладу доводиться здебільшого до них на виклики ходити. Населення в нас дуже маленьке, 71 жителі. З них 21 – це є дітки. Дітей до року в нас, на жаль, зараз немає. От, в основному допомога надається на дому. Переважна більшість нас жителів – це є пенсіонери. А відповідно, пенсіонери вони потребують домашньої, тому що до медпункту його, до нього ще треба дойти. Народжуваність в нас дуже маленька. 2 роки в нас дітки взагалі не народжувались. Перспектива в цьому році однієї дитинки. Тому шансів, що ми тут будемо довго працювати, хто його знає. Може, час повернеться, можливо, через ваше телебачення люди звернуть увагу на таку Соломку, почнуть заселятися, бо будинків у нас багато. І яким можна було б і придбати, я кажу, як і на дачі, можливо, комусь, хтось би захотів би в нас і просто жити. Жити у таких умовах непросто. І все ж, усміхається опалювач ФАПу, теж багатодітний тато Микола Костянець. Сподівається на краще. Немає де працювати, ніде. Діти мої, одна вчиться в Рівному, на швейному, а друга працює в Корнену, за Рівном. Ну, тяжко добиратися туди. Ну, особливо, ну, нема де заробити, кошти бракує, не вистачає на те. А остальні учні в Жільжу до школи, в Жільжу добираються, пішком ходять. А так то, в основному, то транспорту у нас немає взагалі у нас. Такі велосипедами їздять. Матеріально то слабо, погано, дуже погано. Ну, так, щоб сказати, не, що ж я роблю тут на медпункті, на ФАПі, що мені там платять, 500 гривень місяць.
Хіба можна прокормити ту сім'ю на ті гроші? Ну, соціально, як давали, там пару дадуть трохи. Ну, в місяць виходило десь до тисячі. Ну, то хіба, то теж не вистачає. Дивися зараз, що зараз в нашій державі робиться. Таке неспокій. Усі неспокої у купі до села прибилися. Колись родючі землі поросли бур'янами, плачуть люди, де ж це видано нікому, не тільки вони, а й земля не потрібна. Як розвалилося господарство, так і занепадає село. Взяли в оренду, забрали. Та я їм тоді зразу казала, що ви берете цю оренду із-за того, щоб взяти із бюджету гроші. Та вони дешові, дешові. Будемо платити по 700 гривень за пай. Нічого не платили, нічого, згорали один рік. І не заплатили податку, не заплатили нам нічого. Ганна Кривчук каже, хотіли як краще – повернути з землі господаря. А минулої весни довелося орендарів з полів проганяти. Нечесними виявилися. Жижа соломка – це десь до 5 тисяч податку. Заплатіть. Все заплатимо. Ми самі поплатили, бо побачивши, пеня поросла нам. Ми поплатили і нам нічого ніхто не вернув. А шкода. Було ж і на цих ланах голубе щастя. Навіть і не думалося, що поверне на запустіння. Колишня ланкова Галина Лозицька згадує минуле, загораються сумні очі. Здається, відкине палицю і полетить льон сіяти та збирати. Забулося, як важко було працювати на льону. Тільки добре, тільки світле, тільки надія лишилися. 40 років дала колхозу. Була в колхозі з Віньової в колхозу, передова була, а сьогодні он на що пішла. І що, нічого ніде немає, нічого не доб'ється і нічого ні. Отаке. Ну, а що вирощували на цій землі? Льон. Всю страну вділа. Де мають рубашки, штани, сорочки, все одягали, льон вирощували. І то ріс на всю Україну такі приїжджали, що милувалися нашим усім, а сьогодні нічого нема, самі бур'яни ростуть. Ліс і берези його, сосни ростуть на наших полях, що ми вирощували. І нема кому займатися. Або який інвестор, може, прийшов, щоб такі людяни, не такі брехуни, як були. От кукурузи набрали машинами, нам нічого не дали. І ждемо, коли ми дождемося, не знаємо. І ніхто не знає. Жильжа і соломка, в якому ми зараз знаходимося, уже ще у 90-ті роки і згідно генеральних планів забудови, у них вже зазначалося, що вони є неперспективними. Я не можу до сьогодні пояснити, чому неперспективні. Напевно, від того, що віддалені, що немає доріг. Нас багато сіл позникало. У 20 столітті були села от навколо Дюксина, зокрема Ольхівка, Пеньки, Борівка. Їх уже немає. Тобто, ну, це було пов'язано у 20 столітті, я так зрозумів, з Другою світовою війною, з радянсько-німецькою війною. А ось так само і в Соломці, село Середнє, село Надкоти, які теж зникли в 20 столітті. Ну, сьогодні ми бачимо, що ці села зникають. Тобто кількість населення зменшується. Якщо навіть подивитись на сьогоднішній день, то ми через хату йдемо, хата порожня. Перспектива цього села, напевно, треба дивитися, як взагалі в державі. Якщо держава зглянеться на ці села, буде розвивати структуру, інфраструктуру, зокрема, дороги будуть робити, то, напевно, молодь буде залишатися. Ви сьогодні побачили в селі, що сьогодні наймолодша сім'я, практично, можна так казати, батькам 40 років. Чого очікують старенькі? Що їх внуки не добиратимуться до школи у сусідню Жильжу на велосипедах, що їх землі знову оживуть. У кожній хаті, як не один, то двоє людей, старі люди, по 70, по 80 років, ще й більше. То що вони вже будуть працювати на цій землі, а землі море? Хай заселяють якими людьми. Хто каже, що немає землі, нехай до нас приїжджає. І вірять, що будуть зміни, бо ж навколо краса і затишок, які вони люблять понад усе.